Україні відновлять роботу обласних аеропортів, а подорожувати літаками можна буде не лише до столиці, а й за кордон. Звісно, за умови рентабельності таких рейсів, заявив прем'єр Микола Азаров. За його словами, вперше за 20 років незалежності у 2011-му введуть в експлуатацію 4 нові аеровокзали і таку саму кількість злітно-посадкових смуг. Водночас збудують 1500 кілометрів автошляхів та відремонтують наявні. Зокрема, триває оновлення траси Київ-Коваль-Ягодин. І таким образом у нас вийде найкоротший путь з Європи на Київ і не тільки на Київ. І далі треба думати, як обустраювати цю дорогу. Зробити її привлекательною, а значить, має бути сервіс до цієї дороги. А це значить робочі місця для людей.